Після тривалої посухи Бесарабію накрила повінь. У суботу та неділю до сіл Реніського району, Долинське, Лиманське, Котловина, Нагірне та самого Рені прийшла велика вода. Після сильної зливи потоки зруйнували вулиці та дороги сіл. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив заступник голови облради Юрій Димчогло. Політик підкреслив, що впоратись самотужки місцеві громади не зможуть. Їхні бюджети спустошені економічною кризою, посухою та боротьбою з коронавірусом. Поки інформації про постраждалих та масштаб катастрофи немає.